У нових правилах прийому будуть передбачені перш за все це предмети зовнішньозалежного оцінювання, за якими буде проводитися вступ. Для нашого університету визначені наступні предмети. Перший – це українська мова та література. Другий предмет – це хімія або біологія на вибір вступника. І третій предмет – це математика або фізика, знову ж таки, на вибір абітурієнта. При вступі на усі спеціальності. Мінімальний бал для при вступі на спеціальність медицина, педіатрія і стоматологія з другого і третього конкурсного предмету повинен складати не менше як 150 балів. При вступі на спеціальність фармація і промислова фармація конкурсний бал предметів повинен складати не менше ніж 130 балів. Конкурсний бал – це вже результат тих математичних оцінок з зовнішньозалежного оцінювання, перемножений на відповідні коефіцієнти і після балансування, знову ж таки, на необхідні коефіцієнти. Формула для розрахунку є наведена в правилах прийому, і вона буде опублікована на сайті приймальної комісії, з цим можна буде ознайомитися. Може бути якийсь бал вищий, якийсь бал трошки нижчий, головне, щоб в кінцевому результаті після математичних обрахунків цей конкурсний бал складав не менше як 130 балів. Сертифікати для участі у конкурсному відборі з цих предметів, які я назвав, повинні бути або ж 2019-го, або двох попередніх років – 2018 і 2017 роки. Цього року вже повинен запрацювати оцей механізм першочергового зарахування для абітурієнтів, які укладуть відповідну угоду із держзамовником. У випадку медичних університетів, медичних вищих навчальних закладів, це є департаменти чи управління охорони здоров'я. Абітурієнт укладає угоду про відпрацювання не менше як 3 роки після закінчення у сільській місцевості або селищах міського типу. Тоді при вступі, якщо буде така угода відповідна, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 30 травня 2018 року, до конкурсного балу перемножується на відповідний коефіцієнт, який складає 1,05. Терміни вступної кампанії трошки змінилися у порівнянні до минулого року. Ми розпочинаємо прийом заяв на вступ до медичних університетів 10 липня. Закінчується прийом документів 22 липня о 18 годині. І, відповідно, зарахування студентів за держзамовленням повинно бути 1 серпня. Зарахування студентів контрактної форми навчання буде не пізніше 8 серпня. Традиційно наш університет завжди чекає і розраховує на обдаровано талановитих абітурієнтів, які мають високі досягнення у своєму навчанні, які прийдуть із сертифікатами зовнішньозалежного оцінювання, оскільки тільки за сертифікатами ми проводимо вступ, які будуть мати високі бали і пізніше зможуть себе проявити і стати чудовими лікарями і провізорами.